Друзі згадують його як золоту людину, яка ніколи не відмовляла у допомозі. Колеги – як мудрого, успішного керівника, на якого рівнялися. А рідні – як часом суворого, але дуже турботливого чоловіка, тата, дідуся. Пам'ятник видатному аграрію Івану Голому встановили в історичному центрі Краснограду. Іван Михайлович Голий пішов у вічність 2 роки тому. Завдяки невтомній праці на землі і людській чуйності, ще за життя став Героєм України. Господарство «Промінь», незмінним керівником якого пропрацював 35 років, завжди було одним із найкращих на Слобожанщині. Високі врожаї на полях, продуктивне тваринництво. Свого часу саме у «Промінь» було побудовано першу в Харківській області комп'ютеризовану доїльну залу. Колеги аграрії приїздили до Кобзівки за досвідом, а журналісти із захопленням розповідали про доглянутих та дорідних корів променя, яких доять під музику Бетховена. Та Іван Михайлович більше пишався навіть не економічними здобутками, а тим, що село живе. Люди мають стабільну заробітну плату, є школа, дитячий садок, добре обладнаний фельдшерсько-акушерський пункт. Я завжди, коли виступаю перед своїми, коли ми збираємося на наші наради, я завжди говорю, наша сільська рада, от наше господарство – це така невеличка держава, в якій повинні бути, так сказати, свої закони. Я не говорю, що ми нарушаємо закони державні, але должно бути. Ну, які це закони? Ми повинні, по-перше, ми повинні поважати людей. Це саме головне в селі, тому що село – це не город. В городі може бути на одній площадці і не знає, так сказати, твоєї душі, як ти. А так, за нас все знають. Ми всі люди відкриті. Це саме одно з головних. Ну, підтримує до другу і, як кажу, і матеріально, і саме головне, і морально. На відкриття пам'ятника зібралося багато людей. Приїхали колеги, друзі. На добрі слова не скупилися, хоча говорити було важко. Це тільки кажуть, що час лікує. Это был человек с большой буквы, которым всегда можно было спросить совета, поделиться радостью или горем, всегда найти отклик. Он не был равнодушен никогда никому. Я с ним встречался в разных ситуациях, и буквально и по работе. Мы вместе бывали за командировки, мы вместе жили даже в одной комнате. Человек, который доказал о том, что 31 год возглавлять крупнейшее в стране хозяйство можно. Быть всегда лидирующим во всех вопросах все эти годы. Несмотря это было в одной стране, потом это было в другой стране, в разной экономической ситуации. Но несмотря на то, что, казалось бы, с возрастом все мы замедляемся, останавливаемся где-то, он никогда не останавливался. Он ездил за рубеж, он изучал новые технологии. Он общался с людьми, и он понимал, что работая на земле, нужно подавать пример будущим поколениям, потому что отсюда все корни, здесь вся мудрость, и отсюда все мы черпаем силы. Це людина від Бога. Повірте, що я завжди гордився цим. Я молодший від нього, але ми з ним протоваришували більше 25 років. І дійсно, хоч ми на 20 років, я від нього менший, але те добре, те все зручне, те все могутнє, все було відбувалося. Ми товаришували і колективами, і сім'ями. Ми товаришували, дійсно товаришували. Журналісти, візьми грудочку чорнозему і понюхай, як вона пахне хлібом. Стань на землю, коли вона розпечена сонцем, що босою ногою не встоїш, а вона ж нас годує. Оце пам'ятай. Як будеш це пам'ятати, буде з тебе толк. Щось ти скажеш правдивим людям, хліборобам і всім тим, що їсть хліб насущний, грішним і праведним. Оце для мене, Івана Михайловича, ну знаєте, такий урок був, що ну, скільки я житиму, скільки я пам'ятатиму. Для доньки Тетяни батько був героєм завжди. Вона пригадує, бачила тата рідко, бо він всього себе віддавав роботі.
Але час, проведений разом, закарбувало у пам'яті як найяскравіші спогади дитинства. Коли він з'являвся, це був праздник, тому що з'являвся вдома, тому що його постійно не було. Він завжди був на роботі, і мені, навіть дитину, да, маленькому, мені було вже зрозуміло, що папа на роботі, а це значить дуже серйозно. Скажите, у вас никогда не появлялась мысль, возможно, он об этом говорит, что вот вы продолжили бы его дело, там тоже пошли работать в сельское хозяйство, в аграрную сферу? Ну вот еще одно воспоминание из детства. Работал он бригадиром бригады и ездил на мотоцикле с коляской. В коляске сидела уже я. Мне хотелось с папой поехать, посмотреть, как там у него все это происходит. Вот. И он хвастался своим односельчанам и говорил: я вожу агронома. І мені тоді вірилось в те, що так і буде. Ну, судьба розпорядилась іначе. Я помню твій взгляд, і улыбку, і слово, і серце, що істиною билось в груді. Я вспоминаю все знову і знову, як много казалось всегда впереди. Ти вічний примір волі, сили рішень. Ти подвиг и правда, и честность, и смелость. Пусть этот момент дань твоим совершениям, то малое, что, преклоняясь, хотел бы я сделать. Ініціатива встановити пам'ятник Івану Михайловичу належить його онукові Євгену Третьякову. Саме він успадкував хліборобську справу Івана Гулого і сьогодні керує господарством «Промінь». Це складно, звісно, це дуже трудно, це невероятно трудно. Потому что стать лучше или стать наравне и, не дай бог, стать хуже, это любая из этих задач, она сложна. Очень просто все потерять, мы же прекрасно понимаем. Очень просто все разрушить, очень просто от чего-то отказаться. Сложно на самом деле поддерживать ту линию, но одновременно просто. Все-таки просто почему? Потому что я этого человека знал больше, чем кто-либо другой. Я знал, каким он был, я знал, о чем он думал, я знал, о чем он мечтал, я знал, что бы ему хотелось, я знал о том, почему это нужно. И он успел мне это все объяснить. Хотя я могу сказать, что я не до конца все понимал, а окончательно понял, когда его не стало. А это чувство гиперответственности за всю ту систему, которую он построил. Пам'ять про діда для Євгена Андрійовича свята. Створення пам'ятника довіру одному з найкращих скульпторів сучасності – Сейфадину Гурбанову. Я его хорошо знал, поэтому, с одной стороны, была легче работа, потому что я человека знал. И с другой стороны, когда человека знаешь, хочется его передать вот так, как ты его помнишь. В этом были такие сложности, но дело в том, что после того, что когда даже приехали, утвердили сходство, я потом все равно следующий день встал, ломал, потому что я видел как-то иначе, я его помнил, его вот выражение. Поэтому основной я не стал передать его как фотографию, сделать точно копию. Ну, а самое главное, надо было передать вот психологический портрет, его вот характер и внутренний мир. Когда что-то сделаешь хорошее, да? І воно тобі як-то тобі піднімається настрій, да? От, наприклад, це ж колись був сарай, його взяли, зробили цей гараж, да, обгородили, да? От їдеш і вже дивишся на плоди своєї роботи, да? От, правда, красиво, так повинно бути. І вже чувствуєш, що це є частка твоєї там, так сказати, сили і здоров'я. Ти не ушов. Тебя мы сбережем навеки. Ты – светлый образ лучшего из лучших. Спасибо Богу, что дал счастье человеку, его бессмертную, трепещущую душу. Каким он остался в памяти? Ну, конечно, помню нашу первую встречу, когда мой будущий муж, тогда еще не муж, пригласил. Дедушка приехал, Иван Михайлович приехал. И была такая встреча, когда был долгий первый взгляд, одобряющая улыбка. И все. И с тех пор всегда было только добро,
только тепло, только защита всегда. Справедливый, настоящий, добрый. Я когда первый раз услышала, как он строго с кем-то, ну строго, мягко говоря, с кем-то разговаривал по телефону, я была просто искренне поражена, потому что к этому моменту мы уже не один год жили вместе, я никогда не слышала, как он повышал бы голос. Пам'ятник Івану Голому із граніту та бронзи. Якщо добре придивитися, то Іван Михайлович на ньому посміхається своєю легкою, іронічною посмішкою. А погляд в нього все такий же твердий, прямий, ніби у саму глибінь душі. Встановленням пам'ятника видатному аграрію у Красногороді започаткували традицію. У місті хочуть створити справжню алею героїв. Громада города Краснограда восприняла это очень достойно, не с пониманием, а с поддержкой, потому что человек достойнейший, действительно герой Украины, действительно человек, который сделал очень много для города, для всех его сфер. Это не ограничилось только сельским хозяйством, хотя в сельском хозяйстве это человек, который был лидером не только района, области, но и Украины. Это была действительно элита сельского хозяйства, но прежде всего это человек с большой души. Ушанування пам'яті таких легендарних людей, як Герой України Іван Гулий, подія непересічна і має загальнодержавне значення, зійшлися на думці заступник голови громадської ради при Харківській облдержадміністрації Надія Гончарова та голова комітету громадської ради з питань культури Тетяна Цвілаєв. Открытие памятника Ивану Михайловичу – это не просто событие для Краснограда, это событие, я считаю, для всей Украины, потому что Иван Михайлович – это герой Украины, и таких людей нужно знать, обязательно знать об их деятельности, о том, что они делали, для того, чтобы равняться на своих соотечественников, которые делали историю не во имя своей славы, а во имя славы всего государства. То я считаю, что памятник этот будет продолжать оставаться символом того, каким человек должен оставаться на протяжении всей своей жизни. Мы помним этого человека, а человек жив столько, сколько о нем помнят. Я люблю землю. Моя душа, как керівника, она тут заложена. Потому что, так знаете, хороший, есть такая приказка, хорошая мысля приходит после, ночью, проснешься ночью, и такие хорошие, так сказать, мысли приходят, что надо сделать на следующий день. Так что цей не даст пані ночи. Проснусь, вот, а так, приходится корректировать каждую хвилину, каждый час приходится корректировать. Те туда, чтобы даром переезды никакие не были, чтобы и так, и по-другому, чтобы много и газу то не спалить, и меньше солярки, и так далее. Ну, так что, така моя доля. Іван Михайлович Гулий назавжди залишиться у серцях людей світлим та добрим спогадом. Прикладом людини, яка прожила життя немарно, використала усі можливості, дані їй Богом, і надихала на звершення інших. Пам'ять про легендарного слобожанського аграрія житиме у віках і у серцях. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, видна, хоч голки збирає. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку вгадь.